наших військових музикантів. І зараз ми вітаємо роту почесної варти окремого президентського полку імені гетьмана Богдана Хмельницького, місто Київ. Командир батальйону почесної варти майор Євген Солодаєв. Головний старшина батальйону почесної варти прапорщик Олександр Кішкір. Вчора цей батальйон просто вразив сумчан і можливо зламати місцевої історії. І вітаю наших земляків, групового оркестра 27-ї сумської реактивної артилерійської бригади.